Перед приїздом кандидата роздавали агітаційні матеріали. Охочі вступити до партії, від якої висунувся Руслан Кошулинський, на місці заповнювали заяви. Серед них Василь Рущак, села Весняне. Позиція одна – це добробут нашого народу і процвітання нашої країни. Там, ну, остальне влажується в цю концепцію. Дізнались про приїзд кандидата з мережі інтернет, розповідають пенсіонери Нателла та Борис Бойко. З програмою кандидата не ознайомлювались. Читала частину програми, ще не повністю всю її прочитала. Мені подобається, все за народ. На зустріч, початок якої анонсували о 18-й, Руслан Кошулинський запізнився на 36 хвилин. В штабі пояснили, давав інтерв'ю на місцевому каналі. Для сотні слухачів, молоді, пенсіонерів та прихильників партії Об'єднаних сил націоналістів кандидат розпочав спіч з біографії. Згодом перейшов до основних пунктів передвиборчої кампанії. Без потужних Збройних сил нічого не буде. Згадайте, в 94-му році вже один раз влада України віддала зброю ядерну. Казала, світ стане перед нами на коліна. Встав? Ні. Хіба отак покрутили? Хто нас захистив? Ніхто нас не захистив. Політолог Федір Левченко коментує. І самі кандидати не знають своїх програм. Це із Кошулинським дійсно відбулося, коли ми зачитали програму Петра Семененка. Я думаю, люди не дивляться на програми, люди дивляться на, скажімо так, його дії попередні, прив'язаність до тих чи інших скандалів, прив'язаність до партійних сил і так далі, і тому подібне. Тому, якщо ми говоримо про Кошулинського, це якраз за нього будуть голосувати люди, які свою діяльність, свої погляди ототожнюють з партією «Свобода», з іншими націоналістичними рухами, які підтримують Кошулинського. На зустрічі Руслан Кошулинський також озвучив основні пакети перетворень, які вважає механізмами втілення своєї передвиборчої програми. Програма Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і їхнього висуванця всіх націоналістичних сил, об'єднаних сил націоналістів Руслана Кошулинського, і базується на програмах націоналістичних політичних сил і включає в себе як антиолігархічний пакет докорінних перетворень, так і частину силової структури, Збройні сили, які входять в компетенцію президента. Миколаївці запитували у кандидата про відродження суднобудівної галузі, медичну реформу компанії-монополістів тощо. Руслан Кошулинський наводив приклад закордонного досвіду та акцентував на люстрації влади. Захід закінчився о 20:30. Катерина Балеєва, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.